Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. Дві людини загинули, ще 40 поранені напередодні. Російська армія неодноразово обстрілювала Харків. Серед постраждалих – діти. Окупанти вдарили по житловій забудові, а за кілька годин до цього влучили в цивільне підприємство. Лікарі весь день безупинно надавали допомогу постраждалим. Троє з них у тяжкому стані. Внаслідок ударів у Салтівському районі пошкоджені 16 будинків. Там вибито майже 900 вікон. Як місто переживає чергову ворожу атаку? Репортаж Тетяни Доцяк. Північна Салтівка. Гуде будівельна техніка, комунальники прибирають завали. Тутешні жителі сповна настраждалися навесні 22-го, коли росіяни стояли за кільцевою дорогою і гатили по житлових будинках з усієї можливої зброї. Коли окупантів відігнали, вони почали бити ракетами й бомбами. Напередодні рашисти скинули 6 авіабомб, 5 впали в передмісті, зокрема й на приватні будинки в Черкаській Лозовій, одна вдарила по спальному району Харкова. Тут зазвичай чимало люду, гуляють біля річки, набирають воду з джерел, і саме сюди влучили росіяни. Он там вирва від снаряду, а до найближчих будинків буквально метрів 200. Від удару загинули старші чоловік і жінка, які прогулювались біля водойми. Ще 5 людей поранені, зокрема, 10-річного хлопчика порізало склом. Сотні вікон, тобто вибиті, і там наразі і Національна поліція, підрозділи ДСНС будуть здійснювати побудинковий, поквартирний обхід для того, щоб встановлювати тих людей, кому необхідна медична допомога. Нацполіція розгорнула на місці обстрілу криміналістичну лабораторію. За уламками боєприпасу попередньо встановили, російська армія вдарила бомбою ФАП-250. Правоохоронці приймають заяви від постраждалих. Будемо опрацьовувати всіх потерпілих, приймати заяви про пошкодження майна і проводити необхідні слідчі дії вже як в статусі потерпілих. Крім того, знову ж, як завжди, організовуємо охорону всіх будинків. У квартирі пані Тетяни повилітали вікна буквально. Кілька місяців тому встановила їх після попередніх обстрілів, скаже ця жінка, сама дивом не постраждала. Я була на кухні і якраз напротив моєго вікна кухонного, напроти вікна, страшний взрив. Піднявся страшний клуб диму, пиль видно, дим і так далі. Комунальники закривають вікна фанерою, а волонтери надають постраждалим гуманітарну допомогу. Це теплі ковдри, ось так вони виглядають. Скільки роздали за сьогодні? Десь 30-40, може більше. Російська армія навмисно б'є по житлових будинках, щоб завдати якомога більше страждань цивільним, впевнені місцеві жителі. Поблизу немає жодних військових об'єктів. В такий час і з дітьми, з собачками вигулюють багато людей. Це не люди. Я не знаю, як їх зазамбували, чим їх зазамбували. За кілька годин до цього росіяни вдарили по підприємству, де виготовляли двері й вікна. Постраждали 35 людей, зокрема 16-річний хлопець. У цього чоловіка відкрита черепно-мозкова травма. Його стан тяжкий. Терпимо? Ви зі мною розмовляєте, так? Перед цим сюди доправили ще двох людей у важкому стані. Одна жінка знаходиться в операційній з внутрічерепною кровотечею. Один чоловік, який був з травматичною ампутацією верхньої кінцівки і опіками, був переведений до іншого закладу. 17 госпіталізували, серед них Олександр. Його тіло посічене уламками. Почались прильоти. Ми не встигли ми сховатися, нас відкинуло ударною волною. Стеклом порізало. Звичайне підприємство було, яке робить двері між кімнатами. Ще один постраждалий Михайло прийшов купити двері і теж став жертвою російського терору. Привалило ноги і відкинуло назад, спина болить. Болить шия, болить від коліна до таза і пальці болять. А так живий. У приймальному відділенні чекають на нових поранених, яких доправляють швидкою. Під час обстрілів тут працюють швидко і злагоджено. Молодші медичні сестри, лікарі, вони знають, за якою зоною, червоною, зеленою або жовтою, вони прив'язані, вони спускаються туди і чекають, коли швидка привезе пацієнтів і швидко реагують. І навчені гірким досвідом, лікарі знають, коли по місту лунають вибухи, раніше опівночі додому навряд потраплять. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, «Факти ICTV», «Єдині новини».